Пані Наталя не з чуток знає про аутизм. Її син має саме цей розлад. Про діагноз батьки хлопчика дізнались, коли йому було лише 4 роки. Коли ми встановили діагноз, певний час нам лікарі не ставили, тому що дитина розмовляла, вона дивилася у вічі, вона контактувала, але все рівно були проблеми. І нам говорили, що це не аутизм, він поправиться, це хлопчик, розговориться і так далі. Але не виправлялося, а ставало все гірше і гірше. Пані Наталя зізнається, знайти кваліфікованого спеціаліста на той час було важко. Тож батьки, чиї діти також мали аутизм, почали самотужки вивчати недугу та займатися зі своїми дітьми. Наразі хлопцю 16 і він навчається у звичайній школі. Я для нього як асистент. Це дуже важко. Дитині важко, тому що він вже великий, 16 років, і починати взаємодіяти в цьому віці. Розумієте, мені важко як мамі. Тому що мама може бути дуже гарним педагогом для дитини, але свої емоції, свої відчуття – це дуже важко. То що ж таке аутизм? І чому важливо не сторонитись дітей із таким діагнозом, а навпаки, змалечку допомагати соціалізуватись? За визначенням, аутизм – це розлад розвитку нервової системи, що характеризується порушенням соціальної взаємодії. У них в основному порушена комунікативна сфера, проблеми з емоційно-вольовою сферою, ну і, звісно ж, соціалізацією. Ні в якому разі ці діти не агресивні, вони також хочуть спілкуватися, як і усі інші діти, але проблема в тому, що ми ще не зовсім вміємо з ними спілкуватися. Налагодити спілкування з дітьми-аутистами, кажуть їхні батьки, можливо, якщо в звичайних освітніх закладах запровадити спеціальний супровід, аби разом із вчителем працювала людина з відповідною освітою і допомагала адаптувати дитину з аутизмом. Саме цього і домагаються батьки таких дітей в обласному центрі. У наших дітей є можливість потрапити в загальноосвітні заклади, але їх мають там супроводжувати асистенти-тютори. Це законодавчо прописано. Але з'ясувалося, що в нашому місті на сьогодні таких можливостей немає. Педагог-дефектолог Юлія Барабаш таку позицію батьків підтримує. Каже, інклюзивна освіта вже успішно практикується у дошкільних навчальних закладах міста. Вона сама працює із дітками-аутистами і наголошує, до кожної дитини потрібний особистий підхід. Я як педагог дуже задоволена, що така тема піднялася, тому що дійсно, що їм робити далі. Якщо вже заговорили про цю тему, це дуже прекрасно і чудово. Супровід таких дітей потрібен. Друге питання, хто має бути цим педагогом? Вчора озвучувалось, чи це мають бути батьки, чи це мають бути певні спеціалісти. Я впевнена в тому, що однозначно це мають бути люди, які мають освіту і знають, як працювати з такими дітьми. Із відповідним проханням батьки дітей-аутистів і звернулись до міської влади. Там їхню проблему почули та пішли на зустріч. Ми в програмі розвитку освіти заклали кошти на ведення штатних одиниць цих асистентів. В усіх школах можливості державного комунального міського бюджету не вистачить, але ми визначимося взаємодії власне, з родинами, які саме школи могли б власне, вводити, надавати можливість вашим діткам на навчання, тобто де саме, в яких школах ввести штатні посади асистентів. Та розв'язання однієї проблеми створює іншу. За умови відкриття в усіх школах Хмельницького посад педагогів-дефектологів постане питання, звідки брати відповідних фахівців, адже в краї таких спеціалістів готують лише в одному виші. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Юрій Чорний для інформаційного випуску.